Президент заохотив губернаторів боротися з корупцією на митниці. Половину грошей, які зберуть на кордоні, місцева влада зможе направити на будівництво доріг. Таке право дадуть зміни до Конституції, які стосуються децентралізації. Її глава держави вніс у парламент напередодні. Спочатку в експерименті візьме участь Одещина, де треба терміново лагодити дорогу Одеси-Рені, і де, за підрахунками Порошенка, митниця здатна зібрати 350 мільйонів гривень до кінця року. Потім буде Львівщина з дорогою у Славське, на яку потрібно 60 мільйонів. В Одеській області ми це зробимо по напрямку Одеса-Рені. Це ключовий європейський коридор на Румунію. А там сьогодні тільки танком проїхати. Ваше завдання. Буде якийсь негідник чи з міліції, чи з прокуратури, чи з митниці, чи з прикордонників, чи з Служби безпеки України. Беремо його за одне місце, бо він заважає нам не лише воювати, а з урахуванням ініціативи по децентралізації частина коштів має залишитися у вас.